Всім здравствуйте. Як ви там поживаєте? 27 жовтня 2023 рік. Місто Дніпро, з вами я, як завжди, Олександр. Ніч пройшла спокійно у нас в місті. Одна повітряна тривога була. І дощ був, особливо під утро лупотів. Ну такий добрячий. Зараз я, виходить, йду і дивлюсь, як листя упало. Прямо во дворах там взагалі дуже сильно поопадало листя. Скоро воно повністю в нас опаде. Дуже чудова погода, не холодно, приємно. Судя по всьому, сьогодні теж буде хмарно. Так затягує. Хоча природа у нас така, ви знаєте, може зараз одне бути пасмурно, а через півгодини може вийти сонечко і радувати нас. Так що погода — це таке діло. А взагалі мені подобається утро таке. Ранок, да, такий подобається, який дійсно тихенький, немає навіть вітерця. Дощик тільки що закінчився. Якось не холодно. А головне, що тихо. Головне, що що небо у нас зараз тихе, по крайній мірі, на цю годину. На цей момент, що я знімаю. Дай Бог, щоб так було і надалі, щоб було все чудово. Ну а ми знову двигаємося далі, шевелимося, займаємося справами. Всім продуктивного дня, друзі. Всього вам найкращого. Нехай він буде у вас на позитиві, з гарними думками. Пройшов день і всі плани, які ви поставили цілі за сьогодні, щоб вони були на 100%, а то й на 200% виконані. Всіх благ вам і на зв'язку. Гарного вам дня!